може набрати цю м'язову масу? Запитання, на яке ти знайдеш багато відповідей. З цього ролику ти отримаєш чіткі пункти, як зробити це безпечно для твого тіла, ти в подальше отримувати цю форму. Це все натурально. Першим і важливим пунктом це буде призначити оздоровлення свого організму. Де б ти не стартував, тобі потрібно буде зробити так, щоб твій організм був готовий до цього. Яким саме чином підготувати? Мається на увазі оздоровити органи, зробити так, щоб їх потужність була максимальна. Уяви собі, що ти запускаєш якусь лінію на поварні, наприклад. Потребується для цього максимальний простір, максимальна можливість, максимальна потужність. Тобто ти маєш розрахувати те, що твій організм, він видає якийсь X. Тобто ти отримуєш максимальний потенціал, якщо організм здоровий. Тобто печінка, гепатоцити здорові, ти починаєш прогресувати. Зараз з тобою поділюсь детальним. Тобто якщо в тебе висипи по тілу, прищі на лобі, прищі по всьому тілу. Я не говорю про андрогенові та тестостеронові прищики, які можуть бути на спині. Я говорю про прищі, які висипають такі жиряки, скажімо так, чорні цяточки по твоєму тілу. Це говорить те, що печінка не справляється з токсинами, потрібно перестати їсти гамно. Вибач мене за слово, коли печінка не справляється, можливо, грибки, можливо, це розпад якихось токсинів, таких як алкоголь. Ти добре знаєш, де ти косячиш. І тут саме потрібно зробити так, щоб твоє тіло позбулося цього навантаження, щоб ти дозволив своєму тілу вийти за межі, вийти за рамки, щоб ти почав будувати нову структуру. Тому в першу чергу допоможи своєму організму. На мій погляд, найраціональнішим буде, знову ж таки, раціональне харчування у твоє життя, раціональний підхід. Тобто всі учасники клубу, які приходять до мене, які хочуть досягнути якогось певного результату, я з ними в першу чергу роблю оздоровлення організму. Тиждень, два, три, максимальна підтримка. Ніякі срані детокси. Потрібно зробити максимальну підтримку твого організму, забезпечити твій організм повноцінними 50 нутрієнтами. Кожного дня їх долучати, навіть з надлишком, залежно в якому стані твій організм на сьогоднішній день. Все має бути поступово. Таким чином ти точно будеш знати, що твій майбутній старт в наборі маси буде якісним і дуже класним. Під пунктом номер 2 я скажу про ментальну складову. Ти маєш бути готовий, готова до того, що твоє тіло буде мати зміну. Багато людей до цього насправді не готові. Вони падають, вони просто клянчать, коли бачать якусь зміну. Я не говорю про позитивну. Про позитивну зміну ти зразу її не побачиш. Може бути таке, що ти почнеш набирати трішки водянки. Може бути таке, що ти просто війдеш в режим такого, знаєш, глобуса. Тобто ти будеш трішки кругленьким. Це залежно від того, наскільки твоя система лімфатична, наскільки твоя система метаболічна реагує, наскільки вона готова діяти. Тобто все буде залежати від твоїх змін в дзеркалі. Будь готовий, що зміни або готова, що зміни можуть бути різноманітні. Тебе може роздувати, здувати, ти можеш коливатися, тебе може заносити. Ти маєш вимкнути взагалі будь-які реакції, ти маєш діяти, довіритись собі. Тобто ментальна складова має бути чиста. Ти маєш бути замотивований, замотивована. Почни думати про забезпечення організму клітковиною, про забезпечення організму пребіотиками, пробіотиками. Забезпечення, я не буду зараз деталізовувати, що це таке, але забезпечення цього дуже важливе. Подумай про те, щоб забезпечити баланс жирів, білків та вуглеводів. Вуглеводи потрібні, але швидкі вуглеводи потрібно поєднувати з клітковиною для того, щоб зменшити кількість їх засвоєння, різкого засвоєння, щоб не потрапити в інсулінорезистентність. Бо в подальшому, якщо тебе це занесе, чоловіче, ти будеш просто змушений виснажувати твій один основний орган, підшлункову, яка виробляє інсулін і, правильно, глюкагон. Забезпечуй всі нутрієнти, навіть при тому, що деколи ти будеш форсувати. Це відео не про те, скільки грам, як набирати. Це відео про те, щоб дати тобі базу, по якій ти будеш вибудовувати структуру. Всіх подальших моїх відео в моєму ютубі ти можеш знайти структуру саме грамажу, деталізації, натурального набору. Якщо ти не знаєш, я веган-сироїд. Рухаємось вперед. Під номером 4 я хочу наголосити на те, щоб твоя думка була лише про твою трансформацію і про твою оцінку. Оцінка інших людей, вона не потрібна, вона є пуста. Оцінка інших людей, коли ти приходиш, ну що, я набрав? Ну що, подивись, як я виглядаю? Стоп, зупинись. Люди, які з тобою контактують постійно, вони можуть навіть не помітити жодних змін. Ти маєш відслідковувати замірами, ти маєш відслідковувати пропорціями, ти маєш зробити фото на старті, ти маєш бачити себе, звідки ти починаєш. Може тобі буде страшно, стидно, але ти робиш ці фото, дивишся і кажеш, боже, так, ну насправді та жопка, треба рухатися цілеспрямованіше. Все, я починаю. Хоп, і ти починаєш структурно діяти до своєї цілі, відслідковувати результат. І хтось ззовні, нехай тільки тобі буде говорити, що ти щось робиш не так. Ти починаєш відсіювати їх. Ти починаєш казати, я знаю, що я роблю, я знаю, що я дію. Я знаю, що в мене структура буде максимально цілеспрямована. Реакція на зовнішній світ – це перешкода тобі. Захисти, будь ласка, це важливіше, чим рахувати ті грами, розумієш? Грами, 200, 300 грам вуглеводів, 50 грам протеїнів, 100 грам протеїнів. Срака. Якщо ти 2 тижні протримаєшся, потім хтось тобі з рідних близьких скаже: ну, чувак, ти дурно тратиш свій час, або ну, не так вже і воно працює, а можливо, в тебе був прогрес, можливо, ти просто його не відслідкував, а вони бачать тебе кожного дня і... Тут халепа. Під номером 5 зроби так, щоб твої м'язи, білки структуризувалися максимально якісно. Всі попередні етапи я до цього вже вів. Що я маю на увазі? Актинні озин – це білкові структури, які знаходяться в твоєму м'язовому корсеті, тобто вони тебе підтримують, вони замикаються, розмикаються, вони працюють. Якраз там і створюється. Тобто тобі потрібно локально саркоплазму, там така оболонка, в якій це все забезпечує так, щоб амінокислоти туди потрапляли, глюкоза туди потрапляла, фітонутрієнти, антиоксиданти туди потрапляли. І наступним кроком буде тренування. Тренування має бути максимально стресове для твоїх м'язів. Можливо, в цей момент якраз йде приріст м'язової маси. Тому старайся комбінувати. Коли ти виснажив свій організм, коли ти почав ковбасити, ти отримав максимальну кількість крепатурних болей, починаєш відходити. Відходити в відпочинок. Роби собі самомасаж. Бо якщо ти цього не зробиш, ти можеш отримати максимальне поранення, максимальну поразку в спортзалі. Тобто ти і твоє тіло знають, що треба рости. Як роблять більшість людей, тренуються там чуть не щодня, по декілька разів. Вбивають тим самим свої м'язи, гомеостаз з них не виходить на рівень балансу, катаболічні процеси перевищують анаболічні. Я знаю, як ти можеш це зробити на вегетаріанській, на фрукторіанській, на м'ясоїдській, на рибоїдській, лактоваріанській дієті. Просто потрібно зробити структуру. Якщо тебе буде цікавити саме, як це зробити на якійсь певній дієті, пиши в коментарях. Я бачив людей, які мріяли про форму мрії, досягали її, через 3-4 операції, які вони робили по тілу, саме в суглобах. Думай головою, роби коротку амплітуду, неповноцінну. Якщо буде цікавити про це відео, я запишу. І дій структуру. Дякую тобі за те, що подивився це відео. Якщо ти знаєш людей, які зараз набирають, можливо, вони помиляються, напиши їм, відправ це відео, замотивуй і відправ їх на вірний шлях. А для тебе буде плюс до карми. Дякую, з тобою був євродієтолог Ростислав Романів. Успіху!